Вважаю, що це питання вже стало політичним, і під час виступів з трибуни багато депутатів критикували уряд і хотіли на цьому здобути собі політичні рейтинги напередодні позачергових виборів. Натомість мені досить дивно, що ті ж самі критикани, які сьогодні розпиналися в поганій роботі уряду, по п'ятницям стоять біля урядової ложі і своїми зверненнями. А щодо того, що було зроблено за 3 останніх роки, то я особисто хочу подякувати Володимиру Гройсману за те, що він продовжував той курс реформ, який було розпочато у 2014 році урядом Арсенія Яценюка. І ми всі разом з ним в цьому сесійному залі приймали такі необхідні законопроекти по децентралізації влади і створенню добровільних об'єднаних територіальних громад, щодо створення нової української школи, щодо продовження того курсу, який було прийнято урядом Арсенія Яценюка, і виділення не менше 5% валового внутрішнього продукту на фінансування заходів національної безпеки і оборони, щодо феноменальних темпів і обсягів будівництва доріг і багато-багато іншого. Про те, що ми спільно разом, всі депутати і уряд, робили задля того, щоб країна крокувала шляхом реформ і врешті-решт ставала більш схожа на європейську державу. Тому я вважаю, що, і це показово, що не набралося навіть 100 голосів, тому що депутати усвідомлюють, що в даний момент, коли парламент фактично розпущений і всі пішли на позачергові вибори, не можна створити хаос, не можна, щоб виконавча гілка влади була б обезглавлена і уряд не працював.